Вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу знову поговорити про тюнінг R15, а саме про рукоятки заряджання на R15 від американської фірми Strike Industries. Як бачите, у мене тут встановлено алюмінієву рукоятку з лівим заряджанням, ліва засібка стоїть. А я хотів поговорити про ось таку рукоятку амбідекстерну, яка зветься T-Bone. Також я постараюсь порівняти, показати вам деякі нюанси по цим рукояткам. І я сподіваюся, що ви зробите свій вибір на користь того чи іншого продукту. Отже, рукоятка T-Bone виготовлена з алюмінію 7-ї серії, як вони пишуть, там алюміній 70-75, здається. Десь було написано, не пам'ятаю. Ну, коротше, десь кому цікаво, зупинити, якщо буде видно, подивитись. Вибачте, воно відсвічує трошки, ламіноване таке. Тобто, така от рукоятка відносно нова, хоча вже давно вони її рекламують, але тільки не так давно почала з'являтися у нас. І я собі придбав просто для колекції. Хто дивиться мої канали, хто є у моєму телеграм-чаті або на фейсбук-сторінці, знає, що я не дуже полюбляю саме пластикове обвіс. Ну, не будемо говорити про пістолетну рукоятку. Як бачите, у мене все в основному обвіс алюмінієвий. Рукоятку я взяв просто через те, що я являюся поціновувачем фірми Strike Industries. Така американська фірма, доволі недорогий тюнінг випускають для R15, ну і іншої зброї не буду зараз перечисляти, тому що не про це відео. Давайте я зараз зніму прицільні, щоб краще показати вам функціонал рукоятки і на прикладі інших теж. Отже, саме перше, що я хотів почати, показати, що, наприклад, стандартна рукоятка має ось таку застібку. Чіпляється вона в прорізь в проточці на самому апері. І таким чином вона тут встановлена. Як бачите, зараз зведена затворна група. Рукоятка стоїть спокійно. І коли зведена затворна група, рукоятку треба повертати в рукопашну, як то кажуть, назад. І застібка тут чіпляється. Таким чином от встановлено. Або коли ми знімаємо, зараз буде голосна увага. Коли ми знімаємо затворні затримки, то затвор тягне рукоятку за собою і вона автоматично застібається тут. Ну, мінусом я вважаю те, що дехто любить, наприклад, збільшені ці застібки. Чесно кажучи, воно не завжди зручно. Для спорту десь там так, коли ти в руках носиш карабін, можливо так, а коли воно на снарязі, ще десь рукоятка постійно так може клацати, чіплятись. І це я вважаю не дуже правильно. Але це моя особиста думка, тому ви можете висказати в коментарях свою. Дана рукоятка, як бачите, є амбідекстерною, тобто її можна тягнути як з правого, так і з лівого боку. Застібка тут одна, і, на жаль, от мінусом для мене є те, що вона одною деталлю зроблена, і вона пластикова. Я в кінці більш детально покажу на прикладі от інших. Я цю зніму. І для порівняння я буду використовувати теж. Є у мене ще одна рукоятка Strike Industries, наприклад, і стандартна рукоятка від R15. Так, тут у нас Strike Industries називається, здається, ISOTAB. Теж вона, як бачите, така двостороння, але в неї взагалі немає, як бачите, немає ніяких поворотних там механічних частин. Тобто тут застібка виконана за рахунок пружини. Це приблизно це саме рішення, як і тут, але у ISOTAB із середини пружина чіпляється, а тут за рахунок пружності самого матеріалу пластику. Тут металева пружина. Стандартна рукоятка від R15 теж має таку застібку. Ну і є, скажімо так, репліка, це китайська репліка. Але, до речі, дуже класно працювала свого часу в мене на карабіні.
Просто зараз я замінив деякими такими рукоятками, тому що, як бачите, я на своїй гвинтівці відійшов від червоного кольору, він лишився у мене на моїй ДМРці чи снайперці, скажімо так, ну, в калібрі 2.23. Про неї трошки пізніше я планую зробити таке оглядове відео. Теж двохстороння рукоятка, але є самі головні відмінності оцієї нової рукоятки T-Bone від всіх інших. Якщо так перевернути рукоятку стандартну або ось цю, наприклад, ми бачимо, що внизу тут пласка поверхня. Нема нічого. От іде канал, наприклад, для того, коли рукоятка всередині тут совується, скажімо так, ну, газовий ключ болткеріера R15. І сюди теж можуть просуватися гази із коробки. На цій рукоятці теж нема знизу нічого. А якщо взяти ті буни, а так подивитись, то можна помітити, що тут канал продовжено. І сама основна фішка цієї рукоятки, як бачите, тут показано, що в різні боки можуть скидатися надлишки газів порохових після пострілу. Тобто, основна фішка цієї рукоятки, що тут є спеціальні дросельні отвори, через які скидається газ, який потрапляє в коробку. Ну, в даному випадку це в мене гвинтівка з газовідводною системою типу газ-пістон, а коли гвинтівка з газовідводною системою DI, тобто прямий впорск газів через затворну групу, як бачите, тут немає отворів для скидання газів. Тобто гази скидаються ось тут на початку за самим газблоком зразу. Тобто гази сюди в коробку можуть потрапити тільки частково з патронника після пострілу. Коли витягується гільза, досилається новий набій, то частина газів все-таки потрапляє всередину. І зазвичай більшість от стандартних рукояток, які зроблені на R15, розраховані на що? Тобто гази, якщо і потрапляють сюди в коробку, вони стравлюються через ці щілини між апором і ловером, також частково виходять тут з боків. І от багато хто, наприклад, стріляє близько, наприклад, я люблю із складеним прикладом от в такому вигляді стріляти. Тобто у мене ніс фактично впирається в рукоятку, і добре чутно, коли гази, наприклад, потрапляють, ви весь час їх вдихаєте в себе. От Strike Industries зробили таким чином, що можна, закривши, наприклад, лівша-правша, коли стріляє, можна закрити ліву сторону, і гази у вас в основному будуть стравлюватись з цієї рукоятки. Ось як тут показано, будуть стравлюватись, наприклад, на правий бік. Якщо закрити обидві сторони, то гази у вас будуть просто стравлювати сюди вниз в коробку, в щілини будуть трошки розсіюватись. До речі, є на сайті Strike Industries, в них є рекламні відео про цю рукоятку, і там так показово зроблено відео, запускають дим-машиною газ, дим всередину, і показують, як виходить дим через ці отвори там під якимсь тиском і так далі. Тобто все зрозуміло. Сама рукоятка, як бачите, вона двохстороння зроблена, те, що я казав, можна за ліву, праву сторону тягнути, в принципі, нічого складного. Також от покажу, щоб окремо відео не робити, цю рукоятку, яка ISOTAB. Вона трошки схожа, теж вона двохстороння. Встановлені такі збільшуючі накладочки, вони прикручені окремо, різних кольорів бувають. І рукоятка, в принципі, схожа на цю, тільки за принципом дії. Як бачите, тут теж є спеціальні канали для відводу порохових газів, але для мене не актуально на цій гвинтівці. Хоча гази періодично, я сказав, теж трошки проходять, але вони скидаються тут десь приблизно в передній частині. От, але тут всередині є пружинка невелика, яка тримає ручку всередині апера, і частково гази повинні скидатись трохи під кутом вперед, вправо і вліво. Тобто тут нема ніякого перепуску на відміну від T-Bone. Тому така от рукоятка. Що ще з варіантів? Ну давайте я відкрию вам, покажу, що, скажімо,
Стандартна рукоятка першої генерації Strike Industries, вона, як бачите, теж знизу пласка, вона не має знизу ніякого перепуску, вона діє як стандартна, звичайна рукоятка, так, тактична, але з рухомим важелем застіпки. І, до речі, що цікаво, зверніть увагу, що ці рукоятки, вони майже схожі, тобто у них форма тут однакова, є такий невеличкий гріб для того, щоб чіпляти пальцем, але все-таки вона одностороння, вона тільки для лівші, ця рукоятка для амбідекстера, тобто справа зліва можна її зводити. А так вони, в принципі, схожі. От. Мінусом цих рукояток, фактично всіх рукояток, я думаю, є те, що коли ви тягнете за один бік, наприклад, от правий або лівий, не таким чином взводите. Особливо це незручно, коли у вас зверху встановлено оптичний приціл, який виходить сюди, наприклад. У мене доволі близько стоїть тут оптичний приціл. Якщо ви бачили, у мене навіть механіка стоїть таким чином, що рукоятка під нею фактично знаходиться. Якщо у вас великий якась, наприклад, цілик стоїть, то вам може заважати за рукоятку нормально взятись. Отже, коли ви заряджаєте не таким чином, а зверху тягнете, ви тримаєте гвинтівку і тягнете рукоятку заряджання зверху, наприклад, таким чином, зверху ви зводите її, а справа або зліва або справа зводите цю рукоятку, то, як бачите, є стирання самої фарби особливо, рідко хто зараз фарбує рукоятки, тому що фарба дуже швидко злізе, і її залишки залишаться у вас всередині як сміття в апереловері, в механізмі. А тут в основному анодування, але як бачите, теж анодування стирається, протирається до самого алюмінія, і часто навіть от коли кілька разів пошморгав цією рукояткою, то відчуваєш присмак і запах самого алюмінію. От, особливо, коли лице близько тут біля рукоятки. На жаль, цей мінус переходить, як бачите, і на інші рукоятки. В основному вона в мене, як ви бачите, лівостороння. З лівої сторони менше спрацювання, а справа й більше, тому що коли ви рукоятку, чим далі ви витягуєте її з апера, вона тим сильніше ви її витягуєте, вона і давите на один бік, тим сильніше вона у вас вигинається в протилежний бік, і цей бік спрацьовується більше таким чином. От є такий мінус, на жаль. І не виключення у цієї рукоятки, T-Bone теж саме, вона так само, як бачите, я кілька разів її пошморгав, ось уже починає вона стиратись. Але саме основний мінус цієї рукоятки, все-таки я вважаю те, що тут застібка пластикова, і пластик по алюмінію буде стиратись набагато більше. Ну, певні шматочки тут, мабуть, вже навіть буде видно. Видно трошки спрацювання, я кілька разів нею посмикав, і певна частина пластику вже стерлась, відломилась. До речі, я колись п'ятки Strike Industries ставив на магазини Махпул, і там такий зачіп спеціальний був, щоб можна було ці п'ятки потім знімати. Тобто, я коли поставив цю п'ятку, той зачіп перший вже відламався, і все, тільки на шпильках спеціальних довелось кріпити ту п'ятку. Тобто пластик, чого я, в принципі, його не дуже і полюбляю. От, хоча і механічні рукоятки, чесно кажучи, такі своєрідні. Але є ще невеличкий мінус. Я зразу про цю рукоятку ISOTAP покажу, щоб не робити окреме відео. Буде це в нас таке відео, скажімо, по тюнінгу рукояткам від Strike Industries. Отже, коли в нас закритий болт керрієр і рукоятка встановлена, вона має ось такий неприємний люфт. Тобто вона ось зараз, бачите, вона торохтить. Вона ззовні не чіпляється, а от та пружина, за яку я казав, ось ця пружина, всередині будь-який апер має всередині виборку. Не знаю, чесно кажучи, навіщо зроблено, але Strike Industries скористались
просто цією конструктивною особливістю на апері і зробила таку рукоятку, що вона може таким чином застібати зсередині, але трошки вони не вгадали. Якщо чесно, у мене що апер Diamondback, що апер у мене Adam Arms, ця рукоятка, що там, що тут, вона, як бачите, має люфт. Так, я зараз закрию затвор, буде голосно. От, автоматом все закривається, воно саме нікуди не відходить, але все-таки люфт, як бачите, є. Але зручно, що з одного, що з лівого, що з правого боку зручніше. Доволі легко все працює. Мені подобається, в принципі, сама рукоятка. От, і зараз ми подивимося все-таки рукоятку T-Bone, тому що окрім того, що це пластик, є ще один недолік, все-таки, як на мене. Так. Бачите, трошки навіть заважає закриватись апору, тому що рукоятку повністю треба застібнути. Рукоятку треба з таким невеличким зусиллям застібати на своє місце, тому що пластик він більш пружній, на відміну від підпружиненої застібки, де воно саме спрацьовує доволі легенько, то пластик він за рахунок своєї пружності таким чином працює ця застібка. І якщо чесно, коли закрита рукоятка, то щоб трохи так відкрити, треба в кілька разів більше зусилля прикласти, на відміну від такої рукоятки, чи навіть такої. Тут пружинка сама автоматично ховається і доволі легко ця рукоятка працює. Ця ж більш важко працює, але її плюс в тому, що вона, як бачите, вона стоїть тут мертва. По-перше, вона має габарити трохи менші, виглядає доволі класно. Цього, як то кажуть, не віднімеш. І вона, по суті, є тактичною, є ці рукоятки змінні, вони з більш великим кутом. Не знаю, навіщо там і кому воно треба, не знаю. Американці люблять, чесно кажучи. І саме зручно все-таки її різко робити, зводити цю рукоятку, треба доволі різко, щоб витягти застібку із свого місця, тому що так доволі важко, як бачите. Так, зараз буде трошки голосно, я спробую показати зліва, справа або двома пальцями. Так це працює, автоматично все застібається, все класно ховається і фактично рукоятки тут не чутно, вона тримається нормально. От, так як я сказав, єдиний мінус все-таки цієї рукоятки, це те, що вона теж буде стиратися надування і буде потрошку стиратись сам пластик. І коли він зітреться, не можу сказати. Також я б радив ось цей канал в самих цих рукоятках. Тут теж трошки змащувати, щоб ходило доволі легко. Як ви бачите, я рукоятку поставив, можливо, не знаю, чи буде видно. Трошки вона затирає, тому що вона нова, витягнув з пакету, ви бачили. І без змащування вона трошки на суху ходить, тому трохи наче є затирання. Коли буде все змащено, все буде класно. Також, кому цікаво, один з інтернет-магазинів мені надав кілька штук буквально цих рукояток T-Bone. На жаль, чорні вже залишились, вірніше, чорні вже розпродані, їх кілька штук всього було, і залишилось 3 штучки оцих в кольорі FDE. Бачите, FDE Line, іде рукоятка T-Bone, амбідекстерна. Так що кому треба така рукоятка собі, хто якби незважаючи на недоліки хоче собі доволі імениту таку рукоятку від американської Strike Industries, звертайтеся в особисті повідомлення, можете в телеграм-канал зайти і там перейти в телеграм-чат і мені написати особисто,
Ну, або на Фейсбуці. Є група на Фейсбуці, там зайдете, мені в особисті напишете. І домовимося, як можна це придбати. Як я кажу, залишилось 3 штуки. Ну, не враховуючи мою, ця мені, я залишаю її собі в колекції. На цьому все. В кого є, кого виникли якісь питання, пишіть їх в коментарях. Бажано писати в коментарі, а не в особисті повідомлення, тому що всім і кожному я відповідати просто фізично не встигаю і не зможу. Також, якщо ви задаєте якісь питання, можливо, воно буде комусь ще цікаво. Якщо ви напишете коментар під відео, я на нього відповім, можливо, людині просто відпаде необхідність мені писати в особисті, тому що вона прочитає цю відповідь. Ну і саме основне, чому я прошу вас писати коментарі, тому що чим більше коментарів під відео, тим відео краще піднімається в рейтингах, а це, скажімо так, більше краще впливає на розвиток і популяризацію мого каналу. Ну а щоб допомогти в популяризації, як я сказав, пишіть коментарі, діліться посиланнями на це відео і на мій канал. Також діліться моїми публікаціями в Фейсбуці, в Телеграмі. Всі посилання на мій Фейсбук, Телеграм будуть в описі під відео. Ну а хто хоче мене підтримати, скажімо так, фінансово на різні цікаві досліди зі зброєю, тюнінг, стрільбу і так далі, всі реквізити також є в описі під відео. На цьому дякую. Всім удачі. Бувайте, до нових зустрічей. Щасливо!